Усі знають про кляті іранські дрони, що щотижнево тероризують нашу країну. Проте багато хто досі не розуміє, як країна, що була під санкціями чи не півсторіччя, змогла робити такі безпілотники. А що, як я вам скажу, що там майже і немає нічого іранського? В цьому відео ми дізнаємося, з чого насправді складаються ці шахеди та яку роль в цьому відіграють деякі відомі нам з вами країни. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте підписатись на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. 31 жовтня Інститут науки та міжнародної безпеки опублікував звіт, який базується на даних з відкритих джерел про компоненти, що використовуються в іранських БПЛА Шахет-136, Шахет-131 та Мохаджер-6. І уся ця інформація, що буде розказана мною, є інформацією з відкритих джерел, а не з спецслужб і таке інше. Тому що жодна з міжнародних установ досі не направила місію для розслідування в Україну. І перше, що треба розуміти, Іран дійсно був під санкціями. В 2015 році Рада безпеки ООН запровадила резолюцію 2231, яка обмежувала ядерну програму Тегерана та запроваджувала заборону постачання озброєння із Ірану. Почала ця резолюція працювати з січня 2016 року, і в основному вона стосувалася саме використання ядерного потенціалу у військових цілях. І згідно із даними, дія цього документу закінчиться аж у 2026 році. Проте це актуально, якщо мова йде саме про ядерне питання. Частина ембарго на продаж зброї спала в 2020 році, тому зараз виключно документально Іран абсолютно легітимно може продавати Росії свої БПЛА. Тоді, в 2020-му, США докладали зусиль щодо продовження цього ембарго, проте Радбез ці намагання відхилили. А ембарго на експорт балістичних ракет спадає в жовтні 2023 року. І це дуже співпадає з новинами про те, що Росія вже працює над тим, щоб саме в наступному році отримати ці величезні бдіни. А тепер займемося математикою. Росія в Радбезі ООН постійно підіймає ідіотські питання, то про бойових комарів, то про теракт на їх військові кораблі, чим постійно збиває порядок денний, серед якого, зокрема, стоїть і питання Ірану. Множимо це на відомі нам deeply concerned, що тягнуться місяцями, та отримуємо те, що ООН просто нічого може не встигнути зробити та запровадити хоч якісь номінальні заборони. Взагалі, якщо ви раптом не знали, то виключно технічно Росія взагалі не має жодного права щось казати в ООН, адже ці болота та туди офіційно не вступали, а просто забрали собі звання учасника цієї організації після розпаду Радянського Союзу. А інші країни подавали туди заявки наново. Але давайте все ж повернемось до основної теми. Що знаходиться всередині іранських БПЛА та як воно туди потрапило? Нагадую, що Шахет-136 та 131 – це дрони камікадзе, що виготовляються іранською авіаційною промисловою компанією ХЕСА. Зроблені вони з композитних матеріалів, запускаються за допомогою катапультної системи та приводяться в рух чотиритактним двигуном. Меншенький 131 має радіус дії менше 1000 кілометрів, а старший 136 – декілька тисяч кілометрів. Приблизна вартість цього шматка лайна – 20-30 тисяч доларів за одну штуку, як йде в цьому дослідженні, проте я трохи з цим не погоджуюся, адже там тільки деякі деталі коштують 30 тисяч. Шахет-136 працює за допомогою двигуна MD-5500, що виготовляється китайською компанією Beijing Micropilot Flight Control Systems. В свою чергу, цей китайський двигун є повною копією авіаційного двигуна Limbach L550E, що виготовляє німецька Limbach Flugmotoren. І звідки взагалі у китайської компанії цей двигун, не зрозуміло, адже, звісно, є варіант вкрали, як це полюбляють робити комуняки усього світу, а є інший. Адже в 2012 році Limbach відкрили у Китаї дочірню компанію, яка займалася випуском саме цих моделей двигунів. Тож можливий і варіант продажу напряму чи через контрагентів. На сайті ж ось цієї китайської Micropilot зображені дуже схожі за конструкцією на вже, на жаль, відомі нам мопеди. Так що вже тут можна задати питання, а чи дійсно ці БПЛА взагалі іранські? Також в 136-му шахеді знайдені мікроконтролер C2000 американської Texas Instruments та паливний насос американської TI Automotive, які виробляються, зокрема, і в Польщі. Менший 131-й шахет працює вже на базі іранського двигуна Sorad. Начебто іранського, бо він вже занадто схожий на китайський двигун MDR-208, який взагалі можна придбати на Аліекспресі. І цей двигун, знову ж таки, аж ніяк не власна розробка Китаю, адже, скажімо так, базується він на авіаційному двигуні AR-731, що виробляє британська UAV Engines.
Мохаджира 6 вже є пташкою трохи іншого типу, адже він не камікадзе, а більш все ж розвідувальний дрон, що в режимі реального часу може надавати відеозображення. Проте на собі він цілком спокійно може нести до 4 ракет. А ще наче як має засоби радіоелектронної боротьби, але це ще поки не доведено. Для польоту він використовує двигун австрійської компанії Rotax 912 AS Sport. Ще в мережі я бачив заяву про те, що ось цей Мохаджер наші управління розвідки вже розібрало по гвинтиках, і там виявилися компоненти ще із Японії та Швеції, про те, які саме не уточнюються. Ну і звісно ж, куди ж без однієї української детальки, потрапляння якої до Ірану зараз вже з'ясовується. Коли буде повний офіційно список усіх запчастин, та чи буде він взагалі, невідомо. Також відомо, що нові поставки усіх цих БПЛА проходять в розібраному стані для того, щоб росіяни могли його перейменувати та встановити свою систему ГЛОНАСС. І ніхто, звісно ж, ні про що не здогадається. І тут до вас, звісно ж, може закрастися зрадонька, мовляв, от наші партнери продають Ірану такі речі. В першу чергу треба розуміти, що усілякі ось такі та іранські компанії створюють купу контрагентів, які компанії-виробники просто не можуть перевірити. Або не хочуть за якісь заохочення. І в першу чергу, що треба робити, перевіряти усіх постачальників та виявляти, яким саме чином це все потрапляє до Ірану. Якщо мова йде про китайські аналоговнєти, то з цим складніше, а от з чіпами американських компаній, я впевнений, буде проводитись серйозна перевірка. Чому? Ми минулого тижня викладали відео, у якому розповідали, як США зараз бореться з Китаєм, та чому це дуже важливо. І ось тепер ці два відео можна поєднати в одне, і вони чудово одне одного будуть доповнювати. Особисто я маю велику надію, що ООН все ж встигне висловити усі свої занепокоєння та все ж запровадити та повернути санкції для Ірану, адже там між узгодженням та початком реалізації може проходити від 3 до 6 місяців, що в нашій ситуації неприпустимо. Проте покладати усі надії на це не варто. Усі ці бляшанки будуть завдавати шкоди нашій країні ще дуже довго, з цим вкрай важко сперечатись. Тож не забувайте в соцмережах постійно нагадувати західному інтернету, що нам все так же потрібні гепарди, системи ППО та ПРО. А з усім іншим розберуться наші найкращі та неймовірні Збройні Сили України. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.